Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Це офіс в Києві. Працюю, займаюсь різноманітними справами. Сьогодні буде тільки відповідь на запитання, а літати будемо в наступних відео. Запитання поступило від Ігоря Арбичева. Він пише: Дмитро, в 1996 році при посадці в аеропорту Турин розбився АН-124. Названа однією з причин катастрофи серйозні недоліки двигуна Д-18. Яка ваша думка з цього питання? Насамперед, коротко скажу про офіційну версію катастрофи. Ця версія опублікована у Вікіпедії. Кожен може зайти і прочитати. Я коротко буду розповідати. На борту цього літака був екіпаж у складі 23 людей. Два командира. Один командир – це Олександр Тимофійович Угрюмов, а другий командир – це Олексій Сергійович Бородай. Олексій Сергійович був старшим командиром на цьому літаку. Ан-124, реєстраційний номер РА-820-069, виконував рейс Sierra Uniform 9981 з Москви до Бандар-Сері Бегеван. Це в Брунеї є такий аеропорт. Вони повинні були завантажуватися у Турині, Італія. Тобто політ Москва-Турин був без вантажу. Відповідно, у Турині очікувалось завантаження. Це декілька автомобілів, це не дуже важкий такий вантаж. Це автомобілі марки Ferrari для доставки в аеропорт Бандар-Сері Бегеван. Десь о 10:25 цей рейс почав заходити на посадку у аеропорту Турин. Екіпаж був обізнаний, що в Турині погана погода, але авіадиспетчер ще вніс трохи недопонімань у екіпаж і дав не дуже правильну інформацію, тому що насправді погодні умови були на момент посадки трохи гіршими. Також пілоти знали про те, що у зв'язку з ремонтними роботами вхідний терець злітно-посадкової смуги 36 було перенесено на 1300 метрів. Це так екіпаж гадав. Насправді його було перенесено лише на 950 метрів. Коли літак наблизився до злітно-посадкової смуги, командир побачив, що злітно-посадкова смуга коротша. Це така ілюзія буває, ніж очікувалось. Через це він занервував і дав команду другому командиру виповнити вихід на друге коло. Хоча командир Бородай був впевнений, що вони зможуть здійснити посадку літака. Коли літак знаходився вже на висоті 1 метр над злітно-посадковою смугою, і двигуни були переведені на мінімальний режим потужності. Після цього командир для того, щоб здійснити вихід на друге коло, вивів режим всіх двигунів до злітного режиму. Але тяга залишилася мінімальною. Коли Угрюмов зрозумів помилку, він повторив весь ланцюжок дій по збільшенню
тяги. Ну, вже, як він гадав, правильно. Але як результат, на максимальний режим вийшов лише один двигун. Пілоти повторили цей ланцюжок дій ще 3 рази, але все було безуспішно. Так ось о 10:50 за місцевим часом і приблизно вже за кілометр від робочої смуги літак звалився, тому що мала скорость була, і впав на ферму. Комісія по розслідуванню зробила такі висновки. Причинами катастрофи є недостатня підготовка та погана взаємодія екіпажу. Погане планування екіпажем заходу на посадку. Запізнення у рішенні про вихід на друге коло. Та конструктивні недоліки системи керування двигунами. Так от, відразу скажу, що недоліків у двигуні Д-18, що тут говориться, і які привели до катастрофи, немає. Є деякі конструктивні особливості в системі управління реверсом, які просто необхідно знати та враховувати у повсякденній експлуатації. Як і будь-яка інша аварія чи катастрофа, подія в Турині не стала наслідком якогось одного недоліку або однієї помилки. Є цілий набір факторів. Я хочу коротко зупинитися на основних факторах і докладно на оцих конструктивних особливостях двигуна Д-18. Основними факторами можна назвати, я вважаю, це погода, стан аеропорту, злітно-посадкової смуги, підготовка екіпажу до польоту загалом і особливо проведення передпосадкової підготовки. А вже ж конструктивні особливості роботи системи керування реверсом на двигуні Д-18. Саме хочу наголосити, що особливості, а не недоліки системи керування двигунами. І так, перший фактор. Це я назвав погода. За інформацією, що збереглася, видно, що погода була, можна назвати, граничною, але відповідною до мінімуму екіпажу, літака вже ж, і аеродрому. Висота хмарності не була уточнена, але я гадаю, що це було близько 100-150 метрів. Видимість на злітно-посадковій смузі для пілотів такого рівня непогана. Це 1500 метрів. І у будь-якому випадку екіпаж на висоті прийняття рішення визначається, що вони далі роблять. Один варіант – це продовжують зниження з метою здійснення посадки, якщо злітно-посадкова смуга у полі зору. Або інше рішення – виконують вихід на друге коло, що в авіаційному середовищі не вважається ознакою некомпетентності екіпажу. І, наприклад, я не пам'ятаю жодного випадку, щоб до екіпажу було пред'явлено претензії
в таких випадках. Стан аеропорту – це інший фактор. Екіпажу в цьому необхідно оцінити можливості виконання посадки та зльоту. Для цього екіпажу потрібно фактичні дистанції, які надаються для посадки та зльоту. Це можна знайти у документах. У керівництві польотної експлуатації є такі спеціальні графіки, які визначають граничні посадкові та злітні маси літака для фактичних умов. У нашому випадку довжина смуги у Турині була трохи зменшена, фактично на 950 метрів. Тому що було проведення робіт на злітно-посадковій смузі. Зменшення на 950 метрів – це досить серйозне, але не критичне. Робоча смуга залишилась довжиною 2350 метрів. І можу впевнено сказати, що цього більш ніж достатньо для виконання посадки. Літак був порожній, і маса його була 210, максимум 220 тонн. Якщо екіпаж ще мав версію про зменшення робочої довжини злітно-посадкової смуги на 1300 метрів, то в цьому випадку, я гадаю, їм треба було приймати рішення ще до виліту про можливість виконання цього польоту у Турин. І це треба було зробити ще перед вилітом у Москві. Підготовка екіпажу до польоту – це третій фактор. Підготовка – це багатоступінчатий процес. Напередодні нового рейсу проводиться попередня підготовка, де розглядаються всі аеропорти, основні і запасні, які будуть у екіпажу. Розглядаються всі ділянки маршруту, опрацьовується вантаж і можливість перевезення саме цього вантажу по цьому маршруту. При цьому враховуються характеристики аеропортів, погода по маршруту і в аеропортах та багато інших факторів. Вже перед польотом екіпаж повинен провести передпольотну підготовку, де розбирає повністю виконання польоту. Вони вже мають всі фактичні дані, тому що польот виконується вже незабаром. В тому числі розбираються особливості виконання і заходу на посадку в аеропорту призначення. Це має бути зроблено до польоту, і саме головне, це має бути зроблено неформально, щоб всі зрозуміли. Вже в польоті, перед початком зниження літака для виконання заходу на посадку в аеропорту призначення Турин, екіпаж повинен був провести передпосадкову підготовку. Під час цієї підготовки необхідно розглянути процес початку зниження, подальшого зниження для заходу на посадку, і вже маючи фактичну погоду, яку вони отримали через диспетчера чи іншими шляхами. Фактичні дані щодо аеропорту, якщо вони змінилися за час польоту. Треба розглянути взаємодію членів екіпажу між собою на кожному з етапів завершення польоту. І саме тут ми побачили неякісне проведення кожного із цих видів підготовки.
На пілотських сидіннях сиділи два командири. Обидва командири з високим рівнем підготовки, з високим досвідом. Але вони не змогли досягти повної злагодженості та взаємодії всередині екіпажу. А це саме, що було? Це були сумніви про фактичну погоду. Були розбіжності про робочу довжини смуги. Це, так, погано. Та найголовніше – неможливість прийняття однозначного рішення про посадку або вихід на друге коло. В цей час екіпаж вже сильно нервував, що серйозно скоротило можливість правильного аналізу ситуації та вирішення питання з двигунами Д-18, з їх керуванням. Екіпажу, зрештою, не вдалося встановити всім двигунам, як я вже говорив, режим повної прямої тяги. Тому саме зараз розповім вже про конструктивні особливості управління двигунами в момент переходу від прямої тяги на роботу в режимі реверсу. А також потім перехід з режиму реверсу знову на режим прямої тяги. Тут є, як я говорив, особливості. У паливній системі літака Ан-124 є агрегат 4015, який відповідає за подачу палива у двигун на всіх режимах. Він кінематично пов'язаний з агрегатом 4079, який відповідає за керування реверсивним пристроєм. У складі 4079 є пристрій, назву якого, назову його, так, по-своєму, золотник, який при кожному переміщенні рычагів важелів управління двигуном від 20 градусів по УПРТ до 0 градусів, цей золотник змінює своє положення на 90 градусів по осі. І відповідно, коли ми переводимо важелі двигунів від 0 до 20, цей золотник ще переміщається на 90 градусів. При переведенні важелів керування двигуном з положення 20 в 0, золотник повертається, як вже говорив, на 90 градусів, коли ми хочемо включити реверс. І в цей момент відбувається підготовка до включення реверсу, до включення реверсу, а також підготовка до блокування прямої тяги в разі невключення реверсом. Потім ми беремо важель управління реверсом двигуна і повністю переводимо на себе. В цей час золотник, як я говорю, перевертається 90 градусів і відкриваються реверсори, подається паливо в двигун для збільшення режиму двигуна, і двигун виходить на режим максимального реверсу. Якщо один з реверсорів не відкриється, таке інколи буває, цей пристрій повинен заблокувати режим цього двигуна на малому газі і тримати його до виключення реверсу. Потім літак виконує, тормозиться на швидкості 130 км за годину. Командир подає команду на виключення реверсу і виконується цей режим, важель управління реверсом ставиться у 0. При цьому нічого не відбувається, тільки режим реверсу на малому газі
реверсори відкриті. І так двигун продовжує працювати на режимі малого газу до закінчення пробігу літака. При звільненні злітно-посадкової смуги командир дає встановити режим прямої тяги. В цей час виконується переведення важелів управління двигателів з положення 0 у положення 20. В цей час спрацьовують всі механізми, закриваються реверсори і двигуни продовжують працювати на режимі прямої тяги, та в цей час вони готові до виходу на будь-який потрібний режим. Зараз покажу невеличкий сюжет, який, так вийшло, що я зняв на мрії цей сюжет, але ви побачите, як включається реверс, виключається, і таке уявлення у вас з'явиться. Це було знято 3 роки тому. Можу 100% сказати, що система управління реверсом, управління двигунами на літаку «Мрія» і на літаку «Руслан» аналогічні. Тому і дії такі ж самі на обидвих літаках. А потім, на прикладі цього відео, розберемо, які можуть виникнути помилки в момент включення реверсу і його вимикання. За рулем Дмитрий. Учимся. Выравниваем. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Касание. Реверс. Реверс включен. 6 зеленых горит. 130. Реверс выключить. Прямая тяга. Все, прямая тяга. Полет завершен. Момент переведення на пряму тягу, от ви побачили в цьому сюжеті, що важелі управління двигунами при переміщенні випали трохи, були переміщені не всі разом. От саме це може привести до того, що на одному з двигунів оцей золотник не перекинувся на 90 градусів. І як наслідок двигун працювати буде на іншому режимі. Наприклад, буде заблокована пряму тягу чи інші варіанти. Це треба вже буде у реальній ситуації розбиратися. В реальній експлуатації при переведенні на пряму тягу, от як ви бачили, ми це робимо трохи далі. Не тільки на режим 20 ставимо, а виводимо аж десь 40-50, а потім ставимо на режим малого газу. Для того, щоб впевнено всі двигуни перейшли на режим прямої тяги без всяких помилок. У катастрофі в Турині важелі управління двигунами були встановлені на 0 ще у повітрі. Цього робити не можна. І зараз цього не роблять. Тільки після того, як літак доторкнеться до злітно-посадкової смуги. В той час, коли було ухвалено рішення про вихід на друге коло, льотчик мав зробити такі дії. З положення 0 перевести рут за 20 градусів. Потім знову поставити на 0 і знову за 20 градусів. Такі виправлення неграмотних дій, які були здійснені до того. Так саме після цього в тому літаку, за моїми даними, вони отримали 3 двигуни на прямій тязі, і лише 1 двигун був заблокований на режимі малого газу. При цьому моргала жовта сигналізація тут на панелі зверху «Реверс неісправен». Саме це інформацію екіпаж прийняв як невихід двигунів на пряму тягу, тому що сильно-сильно нервували. А реально швидко відчути, що двигуни вийшли на пряму тягу, не вдається. Тому що час реакції двигуна, спочатку його переведення на максимальний режим, складає десь до 10 секунд. Це саме той час під початку руху важелів для підвищення до переводу його в максимальний режим
і коли реальний режим двигуна вийде на максимальний режим. В цей час екіпаж спробує виправити ситуацію і виконує знову переклад рудів за схемою 20-0-20. І саме в цей момент вони отримали ситуацію, яка описана в Вікіпедії, коли тільки один двигун вийшов на пряму тягу, а решта трьох була заблокована на режимі малого газу. Чому вони це не виправили? Екіпаж вже був у стані доволі сильного стресу. Так він і називається – сильний стрес. І можливість аналізувати ситуацію було знижено до геть мінімального рівня. Це моє персональне бачення того, що сталося у Турині. У подібній ситуації наші літаки Ан-124-100 ще підтрапляли декілька разів, але без катастрофічних наслідків. Може, колись ще там розповім, що і коли відбувалося. Головне, що літаки «Руслан» виконали дуже багато польотів, і лише 4 польоти були пов'язані з реверсом, і як наслідок, які залишилися якісь аварійними та катастрофічними ситуаціями через неправильну експлуатацію, саме неправильну експлуатацію системи управління двигунами. І саме це говорить не про конструктивні недоліки двигунів Д-18, а про неякісну підготовку до польоту. У наступних відео продовжимо розмови про українську авіацію, про майбутнє української авіації. Ми подумаємо, чи є воно у нашій авіації, чи ні. Обов'язково відповідатиму на ваші запитання, які ви задаєте в коментарях і надсилаєте на пошту каналу. Шліть, будь ласка, запитання. Це для чого? Для того, щоб якнайбільше людей нас побачило. Дізналась, які новини є в галузі авіації, в авіабудуванні України. А для цього що треба зробити? Треба підписатися на цей канал, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок і написати великий коментар для того, щоб це відео розповсюдилось по всій мережі. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть отим клятущим ворогам! Хай їм грець! А ви не перемикайтесь, тому що обов'язково далі буде. До побачення!